Сьогодні 150-та річниця відомої української поетеси і громадської діячки Лесі Українки. Вона стала справжнім символом нового українського мислення. Це вона вслід за Шевченком переконала свій народ у тому, що він може говорити і бути почутим, претендувати на визнання. Це вона залишила по собі величезний літературний доробок, вражаючи поеми, вірші, публіцистичні статті та переклади світової класики. Ми вирішили запитати у народних експертів, що їм відомо про письменницю зі світовим ім'ям. Ви знаєте, хто така Леся Українка? Писательниця? Ні. Так. А що можете про неї ще сказати? То, що вона померла від болезні, бо не пам'ятаю, яку в школі вивчали. Леся Українка. Хто вона? Авторка лісової пісні. Так. Як мінімум. Українська поетеса. А справжнє ім'я її назвете? Ні, зараз не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Можливо, якісь твори знаєте? Лісова мавка. А ви знаєте, хто така Леся Українка? Звісно. А хто це така? Мадам на деньгах. На якій купюрі? 200. Писательниця. А справжнє ім'я її назвете? Пчілка, я не пам'ятаю. Олена, мабуть. Майже Лариса. Письменниця. А що про неї ще можете сказати? Ну, вона є в школьній програмі, як мінімум, вже хорошо. Що я ще можу сказати? Ну, типа, у неї є псевдонім, зараз скажу. Боже мой, не пам'ятаю. Какой-то мужской он ще такой. Вовчок. От справжнє ім'я Олеся, так і, мабуть, ж таке, не пам'ятаю. А якісь її твори пам'ятаєте? Ой, вірші є. Не пам'ятаю. А її справжнє ім'я зможете назвати? Ой, я не помню. А якісь твори, можливо? Я не вчила український. А на якій купюрі вона зображена? 200. Письменниця України. А справжнє ім'я її можете назвати? Ой, вже не пам'ятаю. А можливо, якісь факти з її біографії? От що про неї пам'ятаєте взагалі? Пам'ятаю, що вона хворіла на туберкульоз, якщо я більшу частину свого життя. А ви знаєте, хто така Леся Українка? Знаємо. А її справжнє ім'я можете назвати? Мужське якесь, я не пам'ятаю. Чесно, не вспомню зараз. А можливо, якісь твори? Навряд ли зараз я вспомню. Та в школі була давно, сорі. А на якій купюрі вона зображена? 200. Ну, це всі знають. А ви знаєте, хто така Леся Українка? Звісно. А яке її справжнє ім'я можете назвати? Марко Вовчок. Ні. Є варіанти є? Ну, українська якась. Ну, це як псевдонім. Знаєте, хто така Леся Українка? Так, знаю. А ви зможете назвати її справжнє ім'я? Если бы вы дали мне подсказку, возможно, я бы вспомнила. Починається на літеру L. Ліна Костенко. Ні. Хотя не пам'ятаю. Лариса Петрівна Косач. А які твори її знаєте? Ой, ну, саме основне – це лісова ж пісня.